У волонтерському центрі «Вінсоларт» потребують додаткових робочих рук. Для оборонців тут виготовляють маскувальні сітки. Роблять їх трьох розмірів – 2 на 3 метри, 3 на 4 та 6 на 4 метри. В день виготовляють по 2 сітки, каже волонтерка Лідія Дернова. Дуже хочемо, щоб завітали до нас наші вінничани і допомогли нам на наближенні перемоги. Дізналася соцмереж, що у центрі потребують допомоги і прийшла, розповідає 14-річна Марія. Плести маскувальну сітку навчилася за день. На попередньому тижні почала ходити разом з мамою, спробувала, дуже сподобалося. Зараз, каже волонтерка Оксана Оранська, для виготовлення маскувальних сіток використовують тканину осінніх та зимових кольорів. Міксуємо білий спанбон і в домішок додаємо трошки пікселя, різних тюлів, робимо її такою трошечки грязнувато. Жовтий, коричневий, такі як листя. Стараємося з того, що маємо. Першочергово виконують замовлення бійців, які на передовій. Ми надаємо перевагу тим напрямкам, де безпосередньо ведуться бойові дії. Якщо у нас замовник може почекати трошки, там от, якщо вони ще готуються, допустимо, до ротації, ми ж їм надаємо перевагу. Плести маскувальні сітки до волонтерського центру приходить щодня, каже Ірина Бедрій. Чи ти плетеш сітки, чи ти донатиш, чи ти іншим якимось засобом, а ти маєш допомагати цій країні вижити в складних умовах. Волонтерський центр «Вінсоларт» працює щодня, окрім вихідних, із 10 до 16 години. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.